Моє вітання, 11 квітня, четвер. Моє ім'я Олександр Качанов, в ефірі UA Суми новини. Частині Сум сьогодні не рекомендують користуватись газом вдень. Це стосується проспекту Лужпи, вулиць Харківської, заливної інтернаціоналістів Героїв Крут та Івана Сірка. 10 та 11 квітня з 9 ранку до 19 вечора не користуватися природним газом. Оскільки в місті Суми будуть проводитись роботи по заміні обладнання на газопроводі високого тиску. Система буде заповнена газом, але у цей період ми дуже просимо споживачів зазначених адрес перекрити крани перед газовими приладами та у період з 9 ранку до 19 вечора не користуватись газом. 1 квітня програма «Доступні ліки» розпочала працювати за електронним рецептом. Таким чином пацієнт більше не отримує паперовий рецепт, а лікар виписує його в електронній системі і вже з кодом пацієнт йде до аптеки за безкоштовними ліками. Така система мала запрацювати по всій території України. У селі Рясне на Краснопільщині рецепти у сімейній амбулаторії виписують та аптека, яка до цього працювала за програмою, комп'ютера немає і договір з НСЗУ не підписала. Найближча аптека за 10 кілометрів у Краснопіллі. Як в сільській місцевості, то краще, звісно, паперовий. Тому що навіть аптека в нас не відпускає, в неї нема комп'ютера у селі. Так само, ну, як старенька людина, бабушка, там, вона не може поїхати у район взяти рецепт. Воно ж смс-ка приходить, з телефоном треба їхати. Сьогодні навіть приходив один чоловік і казав, возмущався, що от, ой, як хорошо було, а зараз, звісно, не можемо купити. Брали люди, і багато було по рецептах. Коштує 19 гривень, а так він був безплатно. Коштували і на лапрілиці так же само. Коштували 16-13. Тоді вони, ну, по доступних ліках, вони коштували, ну, доплачувати треба було там 3-4 гривні. Ну, коли як. У самому Краснопіллі побували мої колеги, тож подробиці дивіться у наступних випусках новин. За інформацією, розміщеною на офіційному сайті Національної служби здоров'я України, на сьогодні на Сумщині договір заключила 131 аптека. Лікарі виписали 8017 електронних рецептів, з них відпустили ліки у аптеках на 1131 рецепт. Додам, рядова програма «Доступні ліки» запрацювала у квітні 2017 року. В рамках цієї програми хворі на серцево-судинні захворювання, бронхіальну астму та діабет другого типу можуть придбати ліки безкоштовно або з доплатою до 30%. Зараз в державному реєстрі 261 препарат, 59 з них є безоплатними. У Сумах у Зарічному суді сьогодні слухатимуть справу чоловіка, якого минулого року виправдали за вбивство. О 10:30 має слухати свідки. В апеляції рішення оскаржили. Тепер Зарічний суд розглядає справу повторно. Нагадаємо, у травні 2015 року група підлітків, гуляючи серед місця, зустріла двох хлопців на підпитку. У них виникла словесна перепалка. Один з тінейджерів витягнув ніж. Прокурор кваліфікував злочин як вбивство з хуліганських спонукань і просив покарання у вигляді позбавлення волі на 15 років. Захист обвинуваченого заявляв – самооборона. На момент вбивства Костянтину Лободюку не було 15 років, а загиблому – 26. Суд виправдав Костянтина Лободюка, кваліфікувавши події 10 травня 2015 року як самооборону. Сумчан запрошують взяти участь у спортивно-патріотичній тереновій грі «Гурби Антонівці». Відбудеться вона з 2 по 5 травня на межі Рівненської та Тернопільської областей. У нас на меті є зібрати як мінімум вагон учасників з міста Суми. Ми проводимо на кожних вихідних в місті Суми в парку Кажедуба або на бейсбольному полі. На одному з бейсбольних полів ми проводимо тренування на 3-ю годину. Цього разу це буде от в неділю, можна буде прийти, просто подивитися або потренуватися. Якщо є бажання таке, то варто взяти з собою якийсь одяг, який не шкода. У нас є вікова категорія від 18 до 30 років, тобто ми відбираємо лише виключно таких людей, тому от бажаємо, щоб там як можна більша кількість студентства Сум зараз активізувалася.
Це відео з минулорічних тренувань гурбівців. За правилом, учасники мають зняти пов'язку з руки супротивника. Дізнатися деталі та зареєструватися можна у Фейсбуці на сторінці гри або на одноіменному сайті. Основна гра гурбоантонівці відбудеться між Рівненщиною та Тернопільщиною біля села Гурби. Там у 1944 році стався найбільший бій УПА проти НКВС, що закінчився перемогою української армії. Минулого року сумські гурби грали з 28 квітня по 1 травня. Нарада тренерів та представників команд відбудеться сьогодні у прес-центрі на футбольному центрі «Барса». Обговорюватимуть подальшу участь клубів у чемпіонатах Сумщини з футболу. Ми з'ясуємо формат чемпіонату області, його строки, обговоримо Кубок області, Суперкубок області. Після цього ми будемо розуміти, скільки у нас команд буде у вищій та першій лігах. Приблизно на сьогодні у нас було 10 команд у вищій лізі, 8 команд у першій лізі. Це було. Можливо, з'являться нові команди, які у нас у чемпіонаті не грали. Розпочнеться нарада о 12:00. Вчора у Запоріжжі другий товариський матч зіграли збірні команди України та Хорватії з футзалу. Після нічиєї у першому матчі у другому синьо-жовті святкували перемогу з рахунком 3-0. Один з голів у цьому матчі на рахунку сумчанина Артема Фаранюка. Крім сумчанина, участь у матчі взяв і лебединець Микола Білоцерківець. Виконавчий комітет Федерації легкої атлетики України затвердив склад збірної України для участі в чемпіонаті Асоціації Балканських легкоатлетичних асоціацій із спортивної ходьби. Змагання 20 квітня відбудуться у грецькому місті Олександрополус. До складу української делегації на чемпіонаті АБАФ увійшли семеро спортсменів, троє з них представлятимуть Сумщину. На 10-кілометрівці серед спортсменів до 20 років позмагаються за медалі Аліна Ткач та Ігор Гончаренко. Серед спортсменів до 18 років на старт вийде Микола Рощак. На цей час це всі новини. Зустрінемось з вами на UA Суми.